Отже, дорогі радіослухачі, Остап Дроздов у нас в прямому ефірі. Пане Остапе, добрий день. Мої найкращі вітання, пані і панове. Ну, найкращими вітаннями навряд чи можна так вітатися. Безумовно, сьогодні багато тем є до розмов, тому гаяти часу не будемо, одразу перейдемо до аналітики. А насправді тема одна, і це вчорашній, ну то він мав бути вчора, але то вийшло, що то нинішній виступ, за українським часом нинішній виступ російського цього вожака їхнього, яке, ну, безумовно, дає трошки інші зараз акценти, і про це зараз говорять всі в Україні, тільки, власне, і розмов про цю заяву. Якщо так розібрати по детально її, то треба кілька моментів виокремити. Я, власне, це би хотів зробити зразу на старті, бо, ну, очевидно, це топ-тема, і її треба проговорити. Пункт перший – це є часткова мобілізація в Росії. І я би більше порівняв це і погоджуюся з оцінкою секретаря РНБО нашого, який сказав, що це більше схоже на проект утилізації їхнього власного народу. І я дійсно з цим маю погодитися. Насправді це нічого не міняє. Це так звана часткова мобілізація для української канви війни. Ну, вона міняє лише кількісні певні речі, але вона дуже багато, ми сподіваємося, поміняє, власне, в Росії. Тому що це, власне, вже відкриває іншу реальність, бо все, що було досі для пересічних русських, це була віртуальна війна. І якраз сьогоднішнього дня ті пересічні руські розвіртуалізовують уявлення про війну, за якою вони спостерігали через зомбоящик і пропагандистські телеграм-канали, сидячи в себе в тепленьких офісах і десь там біля телевізорів. Зараз перший день цієї часткової мобілізації уже ознаменувався великою кількістю невдоволення, десь воно знаходить місце чи вияв мітингів, і вже є перші арештовані в Росії, які протестують проти часткової мобілізації там. І, звичайно, це лише початок великої такої зміни, надламу. Я хочу, власне, про це сказати, бо для України це, безумовно, є виклик лише в військовому плані, бо збільшення особового складу біосміття, яке потрібно буде тут складувати, утилізувати на українських землях, це нікому, звичайно, від того добре не є, і тут теж не треба применшувати цих загроз. Але я би більше акцентував все ж таки на переломності моменту в російському суспільстві, тому що коли вони з свого віртуального такого ящика переходять в реальний окоп або в реальний воєнкомат або в реальну мобілізацію, то тоді виникають, знаєте, дуже вже нездорові запитання, бо якраз там включається вже мотивація. Як ми знаємо, в Росії добровольчества не існує як такого. Таке явище, як добровольчество, відсутнє в Росії. Тим ми, два суспільства, дуже докорінно відрізняємося один від одного, тому що в нас якраз вся успішність Збройних сил України базується ще з 2014 року на феномені добровольчества. В Росії цього нема, в Росії є або найманство, або примус. Такого поняття, як добровільності участі в Збройних силах своєї держави, в них немає. І в них це не привито. І тому для них це, безумовно, зараз це є етап примусу. Бо найманство закінчилось. Найманство мало місце напередодні цього великого вторгнення. І їх дуже підставили тим, що пообіцяли кримський сценарій за 3 дні з квітами і з готовими квартирами десь там в Києві або, може, ще далі. Це, звичайно, не відбулося. І зараз хто піде найманцем на війну в Україну, яка все ж таки оснащується з кожним днем все кращою військовою амуніцією і точною, і важкою зброєю натівських зразків, ну, звичайно, таких добровольців, таких найманців –
треба вже, знаєте, до психіатра відправляти, тому що ну, я не можу уявити, хто би взагалі під це підписався. Тому, власне, російське суспільство зараз входить в фазу примусу. І, безумовно, це є фактор розхитування. Він поки що є недооцінений, воно не так скоро буде. Але вже те, що ми бачимо, багато подій і скрінів, і переписок з телеграм-каналів, з публічних джерел російських, назріває величезне несприйняття цього, тому що пересічний росіянин завжди оцю любов до государя обмінював на захист. Він завжди думав, що армія, якийсь там хтось там замість них будуть забезпечувати величі Росії. А коли з анонімності вже треба переходити особисто забезпечувати величі Росії через примусовий призов, то вже, знаєте, трошки інші питання виникають. Тому я це до того, що, власне, це рішення про мобілізацію прийняти Російською Федерацією є ще одним каталізатором серйозних таких розхитувальних, я б так обережно назвав це, процесів в російському суспільстві. І це, безумовно, матиме певне значення якраз в частині ну, такого воєнно-скептицизму серед росіян, які вже повинні на своїй шкірі відчути, що таке ці абсолютно дебільні плани Путіна, і цього вже ніхто не зрозуміє з розумних. Тому от ми на порозі ось таких подій. Другий момент, який би хотів сказати, і вже пізніше будемо в більш інтерактивний спосіб працювати. Другий момент теж важливий, він стосується референдумів на окупованих територіях. І теж насправді нового нічого не прозвучало, бо взагалі вся ця логіка так званих референдумиків, я так зневажливо їх називаю, тому що вони, звичайно, як літературно висловлюючись мовою Івана Яковича Франка, гімна варті. Ті їхні референдуми, нігде в світі вони ніколи не будуть визнані, вони нічого не міняють для, скажімо так, якихось воєнних кампаній, іде окупації, вона буде все одно відбуватися поступово, спокійно, розважливо і так далі. Власне, оця логіка референдумів, вона простежувалася ще з весни, і вони постійно попереджали, то вони на літо хотіли робити, то ще там на колись. Зараз, звичайно, їм горить земля. І логіка Путіна тут є ну, убогою і прямолінійною повністю, воно дуже все читається навіть заплющеними очима, бо оскільки в них горить земля, їм треба застовбити, знаєте, як то кобель мітить свою територію, так їм треба застовбити ту територію. І, в принципі, це і є логіка окупації. Вони на то окуповували ті території, аби потім їх доєднувати. Ну, в цьому є логіка окупації і анексії. Це відбудеться, можливо, відбудеться ще навіть до кінця цього місяця. Там заявлені кінець 20-х чисел. Безумовно, легітимність буде нульова. Росія собі намалює там 90% за. І повторюю, це абсолютно нічого не міняє ні для світу, бо це не буде визнано, ні для України, бо це не буде визнано, і вона буде проводити деокупацію. Це, мені здається, має значення лише для, скажімо так, займання певної пози Росією, тому що якщо вони швидко, нелегітимний спосіб, безумовно, там легітимного не може бути апріорі, зараз поприєднують окуповані території, іде мова не лише про ЛНР-ДНР, які з 14-го року не контролюються Україною, а, власне, оці свіжо захоплені, це є частина Запорізької і частина Херсонської, то, власне, це буде Росія використовувати як ну, такий псевдоаргумент, що деокупація отих вже начебто приєднаних територій Росією буде розцінюватися як зазіхання на її територію, і це буде звільняти, скажімо так, ну, вивільняти, я би так сказав, тему вже ядерного шантажу. І це теж доволі чітко прочитується, тут тому нічого такого немає. І думаю, що тут це буде більше темою вже ядерних гарантій ядерних держав. Це поки що нам нема про то
сенсу говорити, щоб нічого там наперед не, як то кажуть, на кавовій гущі не гадати і не фантазувати. Воно все покаже, я думаю, от наступний тиждень. Подивимося, наскільки вони зможуть це провернути. І наскільки вони відкрито підуть все ж таки на ядерний шантаж, про що теж, це третій момент, Владимир Владимирович сказав, вони фактично вже оголюють свою тупиковість, тому що коли говорить президент про такі речі, як, власне, ядерний шантаж, то це означає, що інша аргументація вже вичерпується. Це фактично вже є перенесення самої війни в розряд, ну, світового ядерного тероризму. І тут, безумовно, це потребуватиме вже грамотної реакції навіть не України, тому що Україна є тут беззахисна абсолютно, а, власне, клубу ядерних держав, які за системою стримувань і унеможливлення таких глобальних світових криз і катастроф все ж таки мають мати певні протидії і протоколи на такий випадок. Ми цього теж не можемо зараз говорити, бо ще не почули. І, напевно, і не почуємо. Такі речі публічно не говоряться на позиції західних держав, але я думаю, я впевнений, що вона, безумовно, є. І аналітики їхні такий варіант прораховували. Він не є чимось екстраординарним. Тому ось такі стартові, власне, позиції ми маємо станом на зараз. Пане Остапе, але він все-таки погрожував Заходу, в принципі, ж вірно я говорю. Ну, так будь-яка погроза є Заходові тепер, тому що якраз позиція його, і ви дуже добре не називаєте прізвище того чмошника, а просто його так, може, таким займенником треба називати, таке от воно. Таке глобальне ходяче воно, яке там не може ніхто грохнути в себе. Боже, там величезна держава, мати рідна, і не знайдеться ні одних еліт взагалі, щоб грохнули одного гада, який їхню же країну ставить фактично от в фазу руїни абсолютної. Ну, та Бог з ним. Він дійсно правильно для свого суспільства подає всю ситуацію як загрозу Росії від Заходу. І це цьому передувала і соціологія, яку вони дуже активно розганяли, за якою більшість населення Росії – це понад 60%, якщо не помиляюся, точно цифру не пригадаю, але це точно понад 60%. Стверджували про те, що західні цінності, західна демократія, західна культура і взагалі все західне не підходить їм. Бо вони, курва, такі великі, знаєте, в своїх тих кукурузних полях, де навіть унітазів нема, ходять, знаєте, просто неба випорожнюватися, то вони ж такі великі, що їм все західне, вся західна цивілізація, ну, не підходить їм, знаєте. От всім підходить, а от їм, бачите, не підходить. Ось тому якраз на цю основу протиставлення себе Заходу лягає взагалі вся російська доктрина зараз. Фактично, зараз Росія – це є антизахід, це є антисвіт, по суті. І на тому протистоянні він, безумовно, тільки так може якось там позиціонувати оцю цей весь ту всю передкатастрофічну ситуацію, бо, ну, а тут інших аргументацій немає в росіян. Немає жодних, ну, мотивацій за Росію, не в Росії, проти хаймарсів, проти, ну, доброго озброєння, яке є недостатнє, але воно все одно є і діє, і ми це показали по Харківській області. Ну, в них немає мотивації йти якимось там москвичам і пітерцям. Тому лишається ось така от надувна кулька отого протистояння з НАТО, протистояння з усім світом, знаєте, всі проти нас, а ми такі єдині. Це є отака глобальна, я б сказав, шизофренія, це така, ну, це самітництво, це таке цивілізаційне самітництво. І Росія зараз це така от ізгой. Ізгой світу, який сам себе таким зробив через те, що відсутнє суспільство вільне взагалі, потакають одному параноїку, який от на вуха ставить всю планету, і нічого, щось ніхто не може з тим зробити досі. Ось маємо таку ситуацію, яку
Маємо, так. Бачите, ви його назвали займенником «Воно», а я щось зразу нагадав одноіменну книгу та фільм Стівена Кінга. До речі, Стівена Кінга сьогодні якраз день народження, тож ви рівно попали. І він, так, ми теж доєднуємося до привітання. Він сьогодні опублікував в Інстаграму, де він в такому, якомусь такому светрику, де пише, що він стоїть разом «I stand with Ukraine». Так що він з Україною, то хай ювіляр, який написав про якогось клоуна під назвою «Воно». Ну, от бачите, отак накаркав, що в глобальному вимірі ми маємо ось такого світового паяца на прізвище «Воно», яке має згинути раз і назавжди, безумовно. Та я скоренько попробую сказати нашим радіослухачам такий дуже цікавий, не знаю, життєвий анекдот, не анекдот, говорить психологи, що це дійсно така історія була, бо ви от згадали про психіатрів, я за психологів скажу, що коли з військовим нашим питаються, нашого військового, чи важко вам вбивати москалів? А він каже, так важко, тому що вони бігають, втікають, ховаються по кущах і риють копи. От так, так. Ну, от так от. Це, до речі, якщо вже ви таку тональність задали, то я побачив великий кіпіш в росіян, бо вони ж там пишуть всі в своїх пабліках про те, що ось, ну, от як так, от і що тепер? Мовляв, або ти йдеш на фронт і там тебе вбивають, або ти косиш від мобілізації, тебе сідають в тюрму, з тюрми тебе все одно насильно забирають на фронт і там тебе вбивають. Блок-схема вони... така була, так. Так. Добренько, у нас є наші радіослухачі, давайте зразу попробуємо з ними поспілкуватися. Доброго дня, ви в ефірі. Доброго дня. От, пане Остап, коли я вчора чув там виступи кореспондентів, обозрівателів, які розповідали про цей новий указ в Росії, там є такий пан Шейгельман, може ви його знаєте. І от що він сказав, що коли оприлюднили цей указ про мобілізацію, там було сказано, що мобілізація буде в деяких тільки районах. І коли йому задали питання, а в яких же районах, що тут буде, Бурятія чи там Якутія, він сказав, ні, це буде оці українські землі, які приєднаються до Росії після референдуму. Якщо Росія їх прийме, то ці люди на цих землях, українці, стають російськими громадянами, і вони підлежать мобілізації. І пан Шеймельн сказав, що за його підрахунками це може бути десь більше 100 тисяч. І от що виходить, ваша думка, українці будуть стріляти в українців і вбивати їх, і це ж не громадянська війна. Це є, я хочу, так, я розумію ваше запитання, це є стандартна московська пісенька, це їхня московська заготовка, оця тема братовбивчої війни, тема українець проти українця і так далі. Цю тему давно вже ми в Україні закрили. Мені взагалі ще дивно, що десь в Америці це взагалі подібне щось лунає. У нас немає ніякого свій проти свого. У нас є орки, як така якась недорозвинута субстанція на планеті Земля з шовіністичною параноїдальною своєю псевдоідеологією. І є вільний світ, який, ну, от для них розпочинається Україною. Отак, знаєте, так географія сталася, і так на карті світу воно лежить. Тому я оці такі тези про свій проти свого, і це буде, я на це ніяк би навіть волів би не реагувати. Хотів би уточнити, що безумовно, як кожний диктатор, він, звичайно, воює периферіями. Це, до речі, ще з історії всіх світових імперій. Так завжди було, що застосовували в якості, ну, будемо говорити прямо, гарматного м'яса, застосовували, власне, периферію. І дуже правильно пишуть зараз москвичі, прошу зауважити, і пітерці, прошу зауважити, і інші такі, знаєте, розкормлені ті граждані Російської Федерації, що, мовляв, вони дуже сподіваються, що ця мобілізація торкнеться тувинців, бурятів та інших народностей, бо дослівно, це можете подивитися, там в інтернеті гуляє, бо дослівно, бо русських ребят жалко, а бурятів і інших не жалко. Тому якби
це робилося, знаєте, так як наш пан каже, то зараз би весь Пітер і вся Москва би не стояли би на вухах, не розкупили би за півгодини всі прямі авіаквитки до Єревана, до Мінська і ще куди там, де можна ще їм літати, а там їм можна дуже мало де літати. І не було би ажіотажу, і не було би мітингів проти могілізації, як вони називають мобілізацію. Не було би мітингів проти могілізації, не було би того вою і того рейваху, який в Росії стоїть, починаючи сьогоднішнього ранку. А безумовно, будуть вони застосовувати примусово, причому незаконний спосіб, окуповані території будуть теж застосовувати. І повірте, там нема вже кого мобілізовувати, тому що більшість людей будуть правильно себе поводити. У нас є великий партизанський спротив і на Херсонщині, і на Запоріжжі. І про то свідчать систематичні вибухи і вбивства, атентати всіх тих окупаційних ставленників. Тому то не буде так все просто, як собі російські якісь там ці стратеги чи якісь аналітики собі це говорять. Пане Остапе, ви знаєте, я вночі дуже багато, напевно, може, 30 різних отаких блогерів, говорунів передивився, в тому числі із Росії. І мені отакі от тези, оце, що вони оце от розказують, це дійсно воно так було. Але от спеціально для нашого пана я дам таку відповідь. От ви собі уявіть, ви в окупації, ви українець, ви боїтеся вийти на вулицю, вас, може, в підвал, когось з родичів вбили, ще щось. І тут тобі дають автомат. І що? І як? Скільки то треба кадирівців привезти, щоб вони ззаду стояли, щоб був загранодряд? Так, власне, я про це і кажу, що так воно і буде. Тому що перша доза колаборантів уже сталася. І це сталося ще на початку окупації. Багато з них взагалі в Росію виїхало, коли можна було виїжджати. Це завжди є. І рівень проросійськості певних регіонів, безумовно, був високим. І є високим, то якби зараз не про це мова. Йде мова про реалії. А реалії такі, що дуже незрозуміло, на кого ще взагалі спрацює так звана мобілізація в тих окупованих територіях. І тут ви абсолютно правильно це підмітили. Так, ну і в принципі зараз виставляють відео в Тік-Току. Я завжди кажу, що в мене таке зло на телефоні, але воно багато приносить інформації таку із перших джерел, скажімо так, від людей простих. В Росії, в Москві, в Санкт-Петербурзі уже ходять патрулі і виловлюють хлопців. Зранку взагалі нікого не було, ні в Маріїнському парку, там, як воно це називається, ВДМХ, там оті парки, нікого не було взагалі, бо тому що ходять патрулі і виловлюють. І часткова мобілізація, я би її назвав, знаєте, як остання часткова мобілізація, тому що всіх вже мобілізували, ще трошки залишилось, от тому вона і часткова. Ну, напевно, так. Взагалі, та прихована мобілізація, вона постійно йшла. Тому що, ну, ви розумієте, всі наші військовополонені – це хто? Це, власне, оті народності периферійні, якими воює імператор. І плюс строковики, плюс найманці. Оце, власне, є основний ресурс, і оскільки він є розбомблений повністю у воєнний спосіб, Росія зазнала нищівної поразки на полі бою, нищівної, з втечею, із залишенням всіх своїх танків, всієї зброї, просто тікали в одних чоботах. Ну, то, відповідно, залишається їм зараз якось поповнювати це, і для того є мобілізація. Я повторюю, це крайній їхній крок. Це якраз крок, який свідчить про системні проблеми, власне, військового характеру. І цей крок нехай розхитає Росію ще більше, ми тому побажаємо. Будь ласка, розхитуйте, протестуйте, питайте в свого Путіна того засраного, що ж він таке понаробляв, що ви маєте зараз переховуватися дома і навіть не мати можливості пса вигуляти. Будь ласка, починайте задавати питання вже нарешті. Скільки можна мовчати? Давайте поговоримо про оцей пункт 7, який не
опублікували, так, Пісков відмовився розказувати про цей пункт цього наказу, і говориться про те, що там іменно він намікнув, про те, що там іменно йдеться про цифру, оцю 300 цифра, то, звичайно, добре, коли треба заїхати до наших українських трактористів, знаєте, то теж з того серії мемів. От. І скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чому він так довго, той Путлер, не виходив, не давав цю заяву. В результаті, до речі, заява була в записі. І чому Шойгу не було і не було Піскова? Там вони його що були за домовленості? Як ви думаєте? Ну цього ніхто не знає. Це які дуже мають бути посвячені люди, щоб це знати. Але ну очевидно є те, що немає єдиного рішення серед російського керівництва. І рівень, скажімо так. Ну, я би не казав це спротиву Путіну, тому що якби був спротив Путіну, то би вже якби Путіна не було. Путін є достатньо, скажімо так, колективне вже навіть поняття, це навіть не прізвище, це просто є очільник у цієї ФСБшної репресивної цілої машинерії. Так, і сьогодні воно має прізвище Путін, завтра буде мати інше прізвище. Машинерія сама по собі працює. Оце запущена державна великоімперська така репресивна, нелюдська машина. Ніхто не знає, чому це такі зволікання були з тим зверненням. Я думаю, і так ну, це відчувається, що не все гладко, що немає єдиного рішення. Я думаю, що навіть по мобілізації будуть саботуватися багато рішень. Знаєте, все, що роблять росіяни, то, знаєте, то так, як співала Алла Пугачова, до речі, дуже так про неї теж багато останнім часом говорить, як співала Алла Пугачова, якщо довго мучиться, що-небудь получиться. От в них, якщо вони навіть будуть дуже довго мучитися, то в них щось получиться максимум що-небудь. Отаке щось. Це все, що роблять росіяни, вони роблять двома лівими руками, бо, ну, бо спрогнила система повністю. Це є ретродержава. Це є держава, який не місце в 21 сторіччі, комп'ютеризованому, людинолюбному, свободолюбивому. Ну, зараз зовсім інші цінності взагалі. А це є такий уламок оцього більшовизму, сталінізму, який дивним чином ще якось взагалі діє, як, знаєте, як викопна якась мумія, якісь рештки якогось динозавра чи мамонта. Знаєте, що вже цивілізація хіба в музеї таке може подивитися. Ну, це така ота подихаюча туша велика, вона, безумовно, буде тяжко подихати. Нам треба просто прикінчувати цей процес. Та й все. І слава Богу, вони якось самі теж з цим дають собі раду. І вони собі трошки, як то кажуть, прикінчують самі себе. Зокрема, ось такими рішеннями, про які ми сьогодні з вами і говорили. До речі, у Навального закликали виходити на вулицю і палити військомати. От він якраз, які збиралися мітинги на 7 годину вечора, я точно не можу сказати, 7 година вечора, то та, яка буде за півгодини, чи та, яка вже є півгодини, бо там вже є деяка різниця. Я теж по московському часу не живу, але ну ось так розпочинає, ну ось, власне, такими бунтами, а в Росії бунти завжди дуже дурні, вони не структуровані, не організовані, вони такі, вони от, ну, як Росія, як феномен, це така груба сила, і в них всі процеси грубі дуже. Тому нехай це зіграє зараз на користь. Грубо паліть воєнкомати. Шановні, ну не шановні там хто там, ну, просто грубо беріть, не делікатно, а так по-своєму, по-російськи, грубо паліт. Ну от що ще можна тут попросити? Ну ще можу сказати, що оцей великий оленівод Шойгу наказав посилити охорону біля цих воєнкоматів якраз. Ну, то хай вони ще половину армії свою заберуть з України на посилення воєнкоматів в Росії по набору живого біосміття назад на Україну. Ну, це тільки в них таке може бути. Ну, і на завершення 95-й квартал відпочиває. На цьому Авіто, це є сайт безплатних оголошень в Росії, появилось дуже багато оголошень на кшталт «Зламаю руку недорого». І все в тому роді. Отак люди заробляють на війні. Ну, так. Зараз, я думаю, от буде
іти холодна пора року. Ну, десь зараз очікується, знаєте, похолодання, дощі будуть падати, може десь підмерзне. Будуть дуже люди падати, ви знаєте. Страшно будуть люди падати, слизько, піском не посипають, розумієте? Буде пів Росії в гіпсі тепер. І слава Богу. От хай вони просто досягнуть отого дна свого національного позору, отакої ганьби національної, що вони ніякі в своїй власній державі. Вони одній людині дають можливість просто величезну державу, яка там восьму частину того континенту займає, чи скільки, чи шосту, щось таке витворяти, що на голову навіть не налазить. От тепер буде їхня розплата зрештою. Дуже дякую. Дуже дякую вам, пан Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, був у нас в етері. А ми йдемо далі за програмою.